То, что произошло сегодня в Верховной Раде, ни для кого не было интригой, так считают наблюдатели. Влада, очевидно, вважает так, что сегодня потрібно уряд втримати, тримати оборону, тримати позиції и перевести всю гру, витягувати час и переводить гру в таку позиційну війну. Майдан може стояти, так влада вважає, скільки завгодно. Люди приїжджають, від'їжджають. І такі інше. Очевидно, є розрахунок на те, що з часом цей майдан буде трошки розсіюватися. Лідери опозиції – це люди, які найбільш контактні з Майданом. Тому що Майдан – це багаторівневе середовище, в принципі, воно об'єднане цими двома вимогами євроінтеграції і справедливості. Коли ж доходить до практичної реалізації цих вимог, тут починається боротьба за вузькополітичні, абсолютно такі егоїстичні цілі. Одна беззаперечна парасолька, яка всіх здатна привести до компромісу – це зовнішньополітичний вибір.